Вогняні контейнери, ДТП через негоду, затримання лідера злочинної групи та палаюча автівка. В ефірі «Дніпрооперативний» і це дайджест подій. Що там по вірусу? Станом на 9 ранку у Дніпрі зафіксовано 86 випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. З них 11 пацієнтів вже одужали. 9 людей очікують на результати свого обстеження в 21-й лікарні. Також саме по 21-й лікарні ми маємо 128 негативних відповідей за системами ПЛР-тестування. Чи безпечні сусіди? На сайті Дніпровської міськради з'явилася карта локацій, де були підтверджені випадки коронавірусу. Місця, які могли відвідувати хворі, а саме магазини, аптеки, банкомати та інші, позначені червоними зонами. Дані мапи постійно оновлюються на основі інформації Нацполіції і Департаменту охорони здоров'я міської ради. У тих будинках, де виявили випадки захворювання на COVID-19, через день будуть дезінфікувати під'їзди та сходи. Також мешканцям таких домівок безкоштовно видадуть антисептики для рук. Нові жертви вогню. На житловому масиві Фрунзенський невідомі підпалили сміттєві баки. Один із контейнерів згорів дотла. Про це розповіли користувачі у соцмережі Facebook. Також у коментарях до публікації додають, подібні інциденти нерідко трапляються на Донецькому шосе та вулиці Новочеркаській. Якщо ви стали свідком того, як хтось намагається спалити сміттєві баки або пошкодити міське майно, зверніться за номером 102. Хук зліва. Вчора на проспекті Богдана Хмельницького сталася аварія. Авто «Рено» однієї зі служб таксі рухалося в бік вулиці Титова. Не доїжджаючи до перехрестя, воно зіштовхнулося з автомобілем «Інфініті». За попередньою інформацією, у події ніхто не постраждав. Деталі аварії з'ясовують правоохоронці. Винувата негода. Вчора на Амурському мосту сталося ДТП. Водій авто «Хюндай» рухався у бік правого берега. Через те, що дорога була слизька після дощу, він не впорався із керуванням і влетів у відбійник. Внаслідок аварії машина отримала значне пошкодження. В інциденті ніхто не постраждав. Непрохані гості. На житловому масиві Парус орудують крадії. Вночі двоє злочинців зламують кіоски та виносять із них продукти. Власник МАФу каже, інцидент стався не вперше. Минулого разу шахраї навідувалися до нього 31 березня. Якщо вам відомо місце знаходження зловмисників, зверніться за номером 102. Зім'яті двері. На вулиці Криворізькій сталася аварія. Водій авто «Мерседес» виїжджав із крайньої правої смуги. Не перевіривши безпечність маневру, він врізався у автомобіль «Джилі», який рухався в бік вулиці Київської. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. Поліція з'ясовує усі обставини події. Пов'язати організатора. У Дніпрі правоохоронці затримали лідера злочинного угрупування. Ним виявився 40-річний місцевий мешканець. Чоловік довгий час був у розшуку. Затриманий організував принаймні 5 озброєних розбійних нападів на будинки жителів міста і області та причетний до ряду тяжких злочинів. Погрожуючи зброєю, зловмисники зв'язували людей, били їх та забирали із помешкань гроші, золоті вироби та дорогі автомобілі. Під час обшуків у них вилучили велику кількість зброї та боєприпасів, фальшиві документи на різних осіб, авто двійники з підробленими номерними знаками, у тому числі і поліцейськими. У ході розслідування правоохоронці встановили спільників підозрюваного та затримали ще двох особливо небезпечних злочинців. Наразі відкрито кримінальне провадження та триває досудове розслідування. Чоловікам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Народилися у сорочці. На вулиці Володі Дубініна сталося ДТП. Водій автомобіля «Сан Йонг» не впорався із керуванням та на великій швидкості влетів у паркан приватного будинку. Внаслідок сильного удару авто перевернулося та загорілося. Водій та пасажир встигли вискочити з машини. За попередньою інформацією, вони знаходилися у стані алкогольного сп'яніння. Кермувальник автомобіля отримав травму носа. Його госпіталізували. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.